Хитман. Діванко вже пік'явить до мене. Лановитою певно малярку. Канавцова для мене чудовий коник. Які спонукали мене вважання з'ясувати для себе феномен. Також поштовхом для започаткування та створення галереї стало навчання в Львівській бізнес-школі. Це дало мені сміливість вдатися до цього важливого проєкту. Стартувало традиційно, що предмети сакрального спрямування, в тому числі ікони, є невід'ємною частиною нашого життя. Та, на жаль, власне, також традиційно. Ми звикли сприймати їх виключно як частину релігійного обряду, не завжди заглиблюючись в розуми про справжні мистецькі ціни. Майже кожна родина має ікону в своєму домі. Ікона – це найважливіша річ, яка передається з покоління в покоління. З якою шаною та любов'ю ми дивимося на старовинні ікони. Але чи можемо ми сьогодні сказати це про продукт церковного магазину? Питання для мене також. Радше ні. Причина нам всім відома. Це десятки років атеїзму та соцреалізму. Церковний продукт є працею не творчою, пасивним копіюванням тих чи інших композицій. Чи не часом задуматися, а що ж ми передаємо наступним поколінням? Також було поштовхом, чому ми створили нашу галерею. Серед художників існує думка, що важко проявити себе та привернути увагу, працюючи з релігійними темами. Здавалося б, художник, який вибирає релігійний напрям своєї творчості, має більше, ніж інші можливості стати відомим. Адже його твори в церкві можуть оглядати багато людей. Та, на жаль, найчастіше він залишається безіменним творцем. Ніхто не турбується про те, щоб десь сказати його прізвище. Такі художники переважно працюють виключно на приватні замовлення та на вузьке коло покупців. Їх твори рідко виставляються у вільний продаж у магазинах чи галереях або в інтернеті, залишаються невідомими та недоступними до широкого кола. Власне, і завданням нашої галереї – галерея стати всередком, котрій допоможе відкрити талановитих художників. Наша галерея сприятиме художникам вийти на вітрину та знайти свого споживача. Ми будемо організовувати експозиції творів сакрального мистецтва. Ми хочемо стати місцем, де митці можуть зустрітися та провести свої зустрічі з фахівцями, мистецтвознавцями та богословами. Ми будемо стверджувати та пропагувати якісні мистецькі твори, котрі знову ж таки стверджуватимуть безпосередній контакт мистецтва та духовності. Намагатимемося донести справжні мистецькі цінності до людей, які небайдужі до української культури та власного творчого. Була не лише ікона, не лише цей цікавий задум, але також і особа, яку ми пишемо, особа художниці, це Іван Кирикатєрів-Демець, який створив цей цікавий твір. І про Іванку я просив до слова професора Володимира Осипчука. Тої цікавості до найдавнішої іконографії, яка у нас на землі є. Цікавість до всіх мотивів старих, вона все-таки думала, що цей величезний час, який прийшов від найдавніших ікон, ну будемо думати, ікон навіть 5-6 століття, ну для нас то Київської Русі ікони найдавніші, а для неї вони ще були раніше відкриттям якимось. Для більшості наших людей ті ікони якимись чужими здаються. Але вона все-таки знайшла спосіб вилучити з тих ікон те, що було близьке для нас і рідне для нас. Ота святість, яка є в тих іконах, особливо розп'яття. Але що ж я вам скажу, все-таки ті давні ікони, які все-таки відкрили у монастирі Святої Катерини на Сінаї, і вже видали і книжки по тих іконах. Все-таки дивимося ми на ті живописні речі, і вони прекрасні. Ми звикли зараз до дуже мальовничих, дуже парадних, надзвичайно таких демонстративних зображень релігійних, і нам здається, це найкраще. Для Іванки все-таки ікона була, яка несе в собі інформацію з давнього часу. Існування життя, де людина відносилась до всього із величезною переконливістю і святістю.
ікони в Іванки повертають нас назад, наче до тих джерел, в яких зароджувалася ота душевна чистота і надзвичайна простота в відношеннях між людьми, щирість велика і почуття великої любові. А що ж може краще нести ікона? Ікона й мусить виховувати у нас оці величезні людські почуття. Радянський час за майже століття існування нас якось примирив із тим побутом, в якому ми забули про все, за побутовими якимись своїми прагненнями насичення щоденністю, одяг, їжа, всякий достаток, тому подібні. Ми в цьому не маємо міри. Якби були мішки, грошей мало, мало машин, мало палаців, мало засобів для відпочинку, насолода перш за все, то рано чи пізно це накривається тим хаосом дріб'язковості, коли людина втрачає свою суть, коли вона міліє, робиться безхарактерною, бездумною, без духовних якісь своїх багатств. І я б сказав би, оце, що робить зараз Іванка Криб'якевич Демит, це щось нове для нас і надзвичайно потрібне. Нам дійсно треба пізнати свої джерела першорідні, давні, проникнутися їхньою атмосферою і подумати про свою суть. Та й у церквах наших ми привикли до таких парадних іконостасів, надзвичайно репрезентативних, надзвичайно святкових. І ми тоді, як себе почуваємо? Ми почуваємо задоволеними. Чи ми провіряємо на іконостасі прожите наше життя, продумані наші вчинки? Напевно, ніколи. Ми просто присутні при цих іконостасах. Це найсильніший образ, найглибший образ, образ матері, яка дає життя Богові, це не випадкове зображення. Середньовіччя, яке тривало тисячу років, майже не створило образ матері як матері. Він створився вже в такому сильному вигляді. Це створився в епоху Ренесансу і пізніше, до якого ми дуже звикли. Я зараз звертаюся знов до Іванки Криб'якевич, до її образу. Вона правильно робить. Нам треба ікони роздумування, ікони очищення, ікони глибокої святості, не торжество якогось видовища, а дуже великої скромності, де ми можемо побути сам на сам, поділитися своїми думками, і завжди побути із святістю у душі. Що сьогодні нам потрібно найбільше? Стати знов на ноги цієї духовності. Радянська влада знищувала цю духовність. Робила нас усіх безбожниками. Наче це комусь було дуже потрібно, але ми бачимо, як легко пропала радянська влада, як людині надокучило бути безбожником, як людині пустою прожити на землі зробилося страшно, як людина знов просить наповнитись духом, духом незвичним. Ми поступово відроджуємось, ми поступово стаємо тими наповненими глибокими думками і почуттями людьми, які колись були на Україні.
До чого кличе нас і Святе Письмо, і слава Богу. Бачите ви, Богородиця?